як я пережив попередню кризу після Євромайдану і збираюся пережити цю. Привіт, мене звати Орезуб. Зараз, як швидше за все багато із вас, я перебуваю в себе вдома на карантині. Але насправді цього могло б і не бути. Річ у тому, що буквально недавно я вернувся з Австралії, і друзі, і ледве встиг потрапити в Україну до закриття авіасполучення. Фактично я прилетів в Бориспільський аеропорт за 2 години до півночі. 22:03, ми гарно справились. У мене є окреме відео на каналі про ту пригоду, але наразі безпосередньо про речі, які мені вже вдалося проаналізувати, перебуваючи декілька днів у самоізоляції і розуміючи те, що нас з вами чекає. Отже, ви пам'ятаєте, що Майдан у нас трапився на початку 2014 року, але справжні економічні так наслідки вже потягнулися згодом. Тоді, як ви пам'ятаєте, з самого початку долар підскочив з 8 до 13, але якось люди почали і продовжили з тим разом жити. Так от, як багато інших, я адаптувався до умов. І життя потихеньку почало налагоджуватися, так? Тобто в кінці 2014 року я одружився зі своєю Мартусею, своєю теперішньою дружиною. Нагадую, що перед тим я освідчився їй на борту літака, коли ми верталися з однієї з наших мандрівок. Will you marry me? Yes! Ми відгуляли весілля в такому класному костюмованому стилі, гарно повеселилися і у якості нашого медового місяця поїхали в країни Південно-Східної Азії. Тобто ми прилетіли в Гонконг, звідти ми поїхали в Тайвань, що є просто чудовим островом. Життя здавалося просто кльовим, так? Тобто це були гарні місця, я дуже рекомендую при можливості кожному з вас туди потрапити. Наставав Новий рік, треба було думати, куди впасти на весь цей період святковий, тому що в туристичних напрямках ціни на католицьке Різдво, на Новий рік дуже сильно зростають, так? І розумний сенс полягає в тому, що просто-напросто десь кинути якір. Так от, ми вирішили летіти в В'єтнам. І з Тайваню полетіли в В'єтнам, потрапили в містечко Муйне, так на березі моря, знайшли собі класну хатинку і там поселилися. Зв'язалися з місцевими українцями, поряд був базарчик рибний, коротше кажучи, чудово проводили час в екзотичній місцевості. Життя здавалося чудовим. Власне, під час перебування тоді у В'єтнамі, на зламі 2014-2015 року, я вирішив, що хочу відвідати всі країни у світі. В'єтнам був, мені здається, десь приблизно 50-ю відвідуваною державою, а наразі я побував вже у 122-х. Так от, це був чудовий старт, і я дуже добре пам'ятаю весь цей період, який тоді тривав. І, як правило, на початок року я запускаю онлайн-курс «Формула продуктивності». Якщо ви не в курсі, то з 2012 року я займаюся онлайн-діяльністю, і перші гроші, які я заробляв онлайн, полягали, власне, в тому, що я проводив заняття по тайм-менеджменту за допомогою вебінарів, так? Тобто онлайн. Небачене диво на 2012 рік для України. В будь-якому разі моя діяльність потихеньку розвивалася, я вів блог OpenMind.com.ua. В принципі, росло, тобто традиційно, на початок року, коли людям потрібен той менеджмент, коли їм потрібні визначення цілей, я проводив ось цей свій тренінг, який, до речі, є написаний на основі книги «Формула продуктивності», яка свого часу стала бестселером в нас в Україні. Так от, чудово собі облаштувавшись, так, в нашому садочку, на території гестхаусу, я приготувався до того, щоб зробити ось цю рекламну кампанію запуску тренінгу. Тому що перед будь-яким стартом подібного проекту, так, диджиталізованого, ну, необхідно підготуватися. І, як правило, з мого досвіду, подібний запуск триває від 2 до 4 тижнів. Але в якийсь момент у мене поламався комп'ютер. Мені довелося на 3 дні їхати в Хо Чі Мін, це колишній Сайгон, найбільше місто В'єтнаму, для того, щоб цей комп'ютер зремонтувати. Ну, невелика біда, я поїхав, почекав трошки, мені його зремонтували в сервісі, вернувся назад. Ну все, тепер настав час запускати мій тренінг, тому що, ну, тоді я з того жив, так, це був мій хліб. І від успіху даного міні-проекту залежала наступних пару місяців нашої подорожі країною Південно-Східної Азії. Але в якийсь момент просто дуже погано в Муйне почав працювати інтернет.
Ну, впритул до того, що навіть складно було перевіряти пошту. І, звичайно, що в таких умовах ніякої масштабної онлайн-кампанії ти не проведеш. Тому ми вирішили, окей, якщо ми зараз цього не зробимо, то ми просто-напросто будемо змушені повертатися назад в Україну. Давай ми переїдемо в інше місто, що, власне, ми і зробили. Ми переїхали на північ країни, точніше, в центр, так, північніше від Муйне, в класне місто Дананг. Але і там не було інтернету. І мене, чесно кажучи, вже почало доволі сильно підтискати. Як часові рамки, так і грошові. Говорили, що якась акула перекусила кабель з Малайзії до В'єтнаму в морі. Чесно кажучи, мені все одно було, яка причина відсутності інтернету в цілій країні, але якось треба було з цим далі жити і рухатися. Тому ми прийняли рішення, окей, раз в В'єтнамі немає інтернету, давай ми поїдемо в іншу країну. Куди? В сусідню Камбоджу. Тобто ми знову ж таки витратили 2 дні, автобусами через кордони переїхали до Камбоджі і впали на одному з прибережних містечок недалеко від Сіануквілю. Я в екстреному форматі запустив свій онлайн-проект, так, свій тренінг. На нього зареєструвалося декілька десятків осіб і, в принципі, я вирішив усе питання фінансове, яке в нас на той момент стояло доволі гостро. Ну і плюс, так, нормально продовжив робити ту діяльність, якою я перед тим займався. Відразу скажу, що це було надзвичайно стресово, коли ти знаходишся в іншій частині світу, тебе нема нормальних можливостей для роботи, тебе тисне час, тому що там через місяць тренінг по тайм-менеджменту втрачає актуальність. Так, все, вже починається весна. І тебе тиснуть гроші, звичайно, що. В таких умовах, насправді, коли ти подорожуєш і намагаєшся от вижити так в тому фінансовому плані, ти перестаєш цінувати і ловити кайф від самої, так, самого досвіду мандрівки. І з досвіду скажу, що це було дуже-дуже непросто в той момент мені. Але ми якось звідти вирвали. В будь-якому разі, все окей, життя потихеньку знову ніби доналагоджується. І можна хоч якось розслабитися та продовжувати насолоджуватися пізнаннями нових місць. Окрім того, ми в Камбоджі, як були на пляжі, ми ще відвідали древні храми Ангкору, побували в столиці. Це, в принципі, є цікава країна для того, аби побачити щось нове. Я добре пригадую, що на той час, тобто мова йде про лютий 2015 року, якось долар вже знов почав рости або гривня падати. І складала приблизно 16 гривень за 1 долар. Так, такий був курс. І от одного ранку я прокидаюся і бачу, що гривня з'їхала аж до 40 за 1 долар. Я думаю, боже, я і так був в складному на той момент становищі. Якось ми звідти вигребли. І фактично зараз, коли я заробляю в Україні, витрачаю в іноземній валюті в подорожах, так? От всі мої попередні зусилля йдуть абсолютно на нівець. Тобто цифри, математика абсолютно перестала грати. Я дуже сильно стресував. Тоді навіть постало питання, чи ми зможемо якось добратися назад в Україну. І ясно, що всі наші плани, які були перед тим, доволі сильно наламалися. Тобто ми хотіли потім їхати в Таїланд, звідти у М'янму, але натомість ми змінили маршрут в напрямку Китаю. Річ у тому, що в той момент в Китаї в мене було доволі багато друзів, які з різних причин там перебували, більшість з них працювали в Китаї. Я думаю, окей, раз ми вже тут є поряд, і така ситуація склалася, давайте спробуємо в Китаї розвідати, що там і як, і, можливо, Піднебесна підкине нам додаткових можливостей для існування. Тому ми змінили свій маршрут, по дорозі відвідали ще Лаос, теж було дуже цікаво. І провели цілих 4 місяці в Китаї. Це взагалі є окрема розмова, мене дуже вразила ця країна. Ми побували в різних регіонах, в 4 різних містах. І я навіть там відкрив банківський рахунок. В принципі, це було цікаво. Тобто ми в той момент побачили, що там непогано так є чим займатися. І придбали квитки назад в Україну для того, щоб закрити ряд тут поточних справ з думкою про те, що ми за деякий час повертаємося в Китай і там зависнемо, працюючи, ось, і шукаючи якось інших можливостей до реалізації. Тому що, як я тоді вбачав, принаймні дистанційно,
робота онлайн з Україною для мене втратила будь-який сенс. Але не так сталося, як гадалося. Повернувшись в Україну, знаєш, ти потихеньку в'язуєшся в місцеві процеси. Коли ти перебуваєш тут на місці, не все виглядає так страшно, як ти це бачиш по новинах. І бізнес потихеньку закрутився. Я почав надавати консультації по просуванню онлайн, мій блог також далі розвивався, новий вид діяльності як реклама почав працювати на моїх медійних майданчиках. Я почав проводити онлайн-конференції, тобто, в принципі, справа почала рости. І якось так пройшов місяць, два-три, і я зрозумів, що ніякого сенсу мені немає шукати щастя на заморських берегах, а краще далі продовжувати вести свою діяльність, так, яка вже переростала в справжній бізнес, яку я почав кілька років раніше, тому що, ну, так необхідно робити, так. Ти зчепив зуби, ти переходиш через ці проблеми і потихеньку рухаєшся. Тобто, на даний момент OpenMind.com.ua – це є стійкий системний бізнес, який чудово працює, і у мене є ряд різних варіантів по монетизації, зокрема, про які я говорив, це є консалтинг, це є реклама, це є проведення офлайн подій, це також мої книги. Але найбільше, чим я на даний момент горжуся, це є Ombiz-картель, це є спільнота, в якій ми допомагаємо нашим учасникам розвивати їхню діяльність онлайн. Або починати, або переводити на якісно вищий рівень. Картель функціонує вже майже 2 роки, і це, мабуть, одне із найціннішого, що мені вдалося на даний момент створити в межах своєї компетенції. В цілому, я просто щиро вдячний долі за те, що так вийшло. Хто знає, як би там воно повернулося, якби я повернувся в Китай, або в якийсь момент я просто-напросто почав би шукати інших варіантів до того, щоб себе прогодувати і свою молоду сім'ю, а не, сіпивши зуби, розвивав би далі ті справи, які я почав ще раніше. Тому в будь-якому випадку варто дивитися далекоглядно і, незважаючи на різноманітні перепони, продовжувати так оптимізовувати і рухатися вперед в тій справі, яка для вас є пріоритетною. Теперішня ситуація, в якій ми опинилися через пандемію коронавірусу, ставить перед людством ряд просто безпрецедентних, так, в історії викликів. І, звичайно, що ми це вже почали відчувати і ще, повірте, дуже добре відчуємо в Україні. Давайте для початку з'ясуємо взагалі, чого можна очікувати найближчим часом. Ну, перш за все, багато людей втратять свою роботу. Купа процесів в бізнесі, так і в інших справах перейдуть в онлайн-режим. Бізнес буде оптимізовувати все, що можна, урізаючи видатки для того, щоб просто-напросто вижити. І це стосується звільнень, це стосується обмежень інших якихось оплат. То це дуже сильно вплине на заповільнення цілої економіки і, звичайно, що в результаті призведе до зменшення купівельної спроможності населення. Незважаючи на швидше настання таких обставин, я більш ніж впевнений у тому, що добре підготовлений до тих викликів, які перед нами поставлять. Особисто та в своїй комерційній та професійній діяльності загалом. По-перше, у мене є ряд заощаджень і певна фінансова подушка. Свого часу я прочитав книгу «Найбагатша людина Вавилону» і почав користати з напрацювань у ній. До речі, якщо вам цікаво і цю книгу почитати, та й взагалі вам будуть цікаві якісь глибші питання, які я розглядаю у даному так матеріалі, то поряд в описі є лінк на статтю мого блогу OpenMind.com.ua, де є все викладено в текстовому форматі, і ви зможете з цим детальніше ознайомитися, а також перейти за іншими посиланнями, що стосуються тих речей, про які я кажу. Отже, фінансова подушка, заощадження – це дуже великий плюс, який відіграє ключову роль у тому, що мені є спокійно. Так, спокійно і немає необхідності приймати якісь там швидкі засоби, так, швидкі міри вже відразу, щоб якось вирвати. Мій бізнес є 100% діджитал.
цікава вийшла штука. Я вирішив, що хочу працювати виключно онлайн і не беруся за жодні офлайн-проекти ще в далекому 2012 році. Тоді в мене була єдина мета – вільно подорожувати світом. І це вдалося. Але я навіть не думав, що це буде просто колосальною перевагою тоді, коли можливість подорожувати зникне. Так от зараз я перебуваю в себе вдома, хоча я маю офіс тут неподалік, але зберігаючи карантин, абсолютно так вся діяльність функціонує так само, якби я був в офісі або якби десь я працював з кафе в будь-якій країні світу. Тобто диджиталізація рулить, я просто супер так радий, що свого часу прийняв це рішення. Крім того, у нас є добре організована команда. Вона невелика, декілька колег-співробітників, з якими ми регулярно зідзвонюємося. Кожен добре знає свою функцію, свою відповідальність. Ми згуртовані, ми розуміємо одне одного співслова, притерті. І вже пліч-опліч працюємо тривалий час. Звичайно, що в історії нашої невеличкої компанії траплялися моменти, коли довелося переходити через певні кризові випадки. Мабуть, такого виклику, який є зараз перед нами, ще не поставало, але я більш ніж впевнений, що ми чудово справимося і через це все перейдемо. Тобто наявність існуючих процесів і команди – це теж величезна перевага, яка вселяє віру у те, що все буде добре. І наступне, в чому я вбачаю нашу велику перевагу, це те, що портфоліо клієнтів OpenMind складається на даний момент з приблизно 200 клієнтів, яких ми обслуговуємо на регулярній основі щомісяця. Тобто навіть якщо 40 умовно так, з клієнтів не продовжують так співпрацю з нами, то все одно це буде просідання так, не більш ніж на 20%. А уявіть собі, так, є дуже багато інших бізнесів, в котрих є декілька жирних клієнтів, і у випадку, коли один або два перестає платити, різко так урізається фінансування компанії там, до 50, а то й більше процентів. Це є колосальний удар, і знову ж таки, я дуже радий, що свого часу прийняв рішення оцієї дистриб'юції, так, мати можливість залежати не від одного чи кількох замовників, а створити таким чином умови, аби мені оплачували за послуги сотні людей. Таким чином ви себе явно витягуєте з великої зони ризику у зв'язку з обставинами, з якими ми наразі стикнулися. Ну і звичайно, що все відбувається диджитал, так, диджитал справа буде все більше і більш актуальною. Тому, в принципі, на нашу діяльність абсолютно ніяк так у форматі надання послуг, підтримки клієнтів не впливає те, що зараз відбувається. Тож я буду робити все можливе для того, аби далі якісно надавати послуги нашим клієнтам і таким чином позитивно впливати на розвиток економіки далі. Ну і висновок, про який я говорив на самому початку, тепер постає питання, багато людей себе запитують, окей, а що мені зараз робити? Так, от, куди мені рипнутися? Чи можливо навіть чогось не робити? Я маю ряд ідей для вас, і це не просто ідеї, це є ті речі, які я буду продовжувати робити особисто для того, аби і моя справа розвивалася, і в принципі воно позитивно впливало на цілу картину навколо нас. Перш за все, варто продовжувати працювати і надавати якісні послуги вашим клієнтам. Нехай таракани з голови відійдуть на задній фон, якісь інші моменти, продовжуйте робити свою роботу. На щастя, в багатьох випадках це можна робити з дому так само ефективно, як і з офісу. Сучасні онлайн-інструменти цьому дають достатньо різних можливостей. Друге, скоротити некритичні видатки. В кожному бізнесі так є ряд таких моментів, коли ми там раніше могли собі дозволити зливати гроші або якось їх занадто агресивно використовувати. Зокрема, я дуже уважно в даний момент буду ставитися до реклами. Я буду чітко все перевіряти, чи десь не відбувається якесь зливання бюджету неправильного. Тобто, можливо, навіть трошки заповільню оберти того, скільки я витрачаю коштів на рекламну частину.
Це, крім того, стосується і особистих справ. Наприклад, на днях я відмовив дружині в придбанні зволожувача повітря. От. Це не є критична штука, зима вже закінчується, ми можемо відкрити вікна і вологість буде в нашій кімнаті цілком нормальною. Для багатьох людей це означає, до речі, про скорочування видатків та їх оптимізацію, відсутність оренди офісу. Так, ви можете перейти онлайн і продовжити свою діяльність здійснювати дистанційно. Тобто варто урізати всі некритичні видатки і дійти до ситуації, при якій ви все одно зможете ефективно функціонувати. Третє. Продовжити ділові відносини з існуючими контрагентами і партнерами. Ось це ключовий момент. Дивіться, в нашій бізнесовій діяльності ми зав'язані там, з різними підрядниками, іншими людьми, кому ми щось оплачуємо. І якщо на якомусь етапі людина чи компанія перестає платити комусь іншому, воно запускає ланцюгову реакцію, коли інша людина не може платити далі. Так? І в результаті ось цей бумеранг повернеться, друзі, все одно до вас. Так? Таким чином падають економіки. Тому будь-якою ціною, якщо у вас є якісь вибудовані відносини з вашими контрагентами, ви маєте вже певні напрацювання, обов'язково зробіть все можливе, щоб можна було їх далі продовжувати. Тому що від цього залежить, чи буде працювати весь механізм. Нехай це не відбуватиметься на повних обертах, нехай ви трошки оптимізуєте ряд видатків. Нехай ваш копірайтер буде писати там не 8 статей, а 4 статті на місяць. Ну, тут є багато моментів. Якщо мова йде про оренду, яку ви оплачуєте, домовтеся певним чином, щоб вам знизили ціну, так? Але будь-якою ціною створіть умови таким чином, щоб далі ось ці зв'язки продовжували працювати. Інакше весь ланцюжок посипеться. Тобто він і так швидше за все в якійсь тій чи іншій мірі просяде. Але навколо себе ви підтримуєте належні умови, щоб і ви, і ваші партнери могли далі продовжувати працювати. Четверте. Використати час цієї заниженої економічної активності на оптимізацію процесів. Що тут мається на увазі? Швидше за все у вашій діяльності є ряд тих чи інших справ, до яких вас не до яких у вас ніколи не доходили руки. Тобто це, можливо, справи, які ви мусили були підготовити до наступного ривка. Так от, зараз найкращий момент цим зайнятися. Поки інші сіпаються з сторони в сторону, я рекомендую вам от зайняти оцю крейсерську швидкість. Що це означає? Аби досягати максимальних результатів при мінімальних на те ресурсах. Візьміть собі інерцію, при якій ви зможете далі продовжувати працювати, мати відносини з вами діловим партнером, про що я говорив раніше. Але в той самий момент у вас вивільниться купа іншого часу, емоційних також ресурсів для того, щоб опанувати щось нове, щоб закрити хвости, щоб почистити ваш бізнес. Зробіть це саме зараз. Я думаю, кращої нагоди найближчим часом точно не буде. І це дасть вам просто конкурентну перевагу тоді, коли ринок знов почне зростати. І п'яте – вчіться, а також оточіть себе правильними, класними людьми. Ви швидше за все чули про те, що найкраща інвестиція – це інвестиція у себе. Коли трапляються якісь казуси, зупинка, так, відкриття книжки, якихось корисних матеріалів по вашій тематиці, які впливатимуть на професійний розвиток, які вам дадуть конкурентну перевагу на ринку, це один із найкращих способів це зробити. Я чудово розумію, саме тому я їжджу на ряд конференцій для того, щоб підвищити свою компетенцію. До речі, в Австралії, звідки я ледве встиг вернутися в Україну, я поїхав саме на конференцію. І саме тому вже майже 2 роки функціонує наша спільнота «Онбіз-картель», якій ми допомагаємо численним учасникам розвивати їхню діяльність онлайн. У нас є теж неймовірне середовище і наявність оцієї взаємопідтримки, а також ноу-хау матеріалів по розвитку своєї справи онлайн – це колосальний актив для розвитку, і сподіваюся, вашої справи також. Тому, якщо ви бачите, що вам це може бути актуальне, у вас є потреба спілкування з колегами професійними, так? У вас є потреба чогось нового навчитися для того, щоб не вмерти так в теперішній ситуації, а навпаки продовжити працювати та ще розвиватися, я вас щиро запрошую в «Онбіз-картель», лінк буде поряд, так? В додаткових матеріалах. І якщо вам це актуально, то я впевнений, що таким чином ми допоможемо і вам досягти значних успіхів у вашій діяльності.
Бачите, друзі, так історично склалося, що нам, українцям, доводиться постійно так долати різноманітні кризи. Як каже моя бабуся, котру я швидше за все найближчим чином не побачу, тому що вона вже є похилого віку, а я перебуваю на самоізоляції, так вона каже: «Ой, Орчику, живемо від біди до біди». Я б сказав би, живемо від викликів до викликів. І ті люди, які зможуть їх далі переходити, які будуть адаптовуватися, продовжують далі працювати. Беззаперечно, одним із трендів, або я б сказав навіть необхідностей в сучасному світі, стане абсолютна диджиталізація всього, що ми робимо. Я сподіваюся, ви вже це відчули. Є купа шляхів того, як можна адаптуватися до цієї справи, але один із найефективніших варіантів, на мою думку, я кажу вам це з досвіду, є вебінари. Чи це стосується продаж у бізнесі, чи це стосується навчання, чи комунікацій, чи інших багатьох справ, вебінари є чудовим інструментом для розвитку вашої справи онлайн. Тому я теж прийняв для себе рішення, що хочу хоч якось найменше так помогти в теперішній ситуації. І з матеріалів бази знань нашого MBiz-картелю я відкриваю доступ до тієї частини, що стосується вебінарів безпосередньо. Можете сміло перейти за лінком ось тут поряд, подивитися, так, опанувати. Не треба все зразу на все накидуватись. Просто-напросто крок за кроком опрацювати ті речі, які для вас будуть найактуальнішими. Я впевнений, ви оціните це. Ну, а якщо побачите, що вам необхідно більше матеріалів для розвитку вашої справи, а також спілкування з однодумцями, технічна і стратегічна підтримка з нашого боку, то буду радий бачити вас в лавах MBiz-картелю. В будь-якому разі, друзі, щиро бажаємо успіху, не журіться. Ми перейдемо через ці всі перепони, і я впевнений, що найближчим часом життя налагодиться. Щиро бажаю всього найкращого кожному з вас. Підписуйтесь, якщо ви досі так цього ще не зробили. І побачимось у наступних випусках. Па-па!